Доброго вечора. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» готова підбити інформаційні підсумки середи 10 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. Перші призовники області вирушили на строкову службу до Збройних сил України. Тепло в оселі хмельничан подадуть, коли середньодобова температура становитиме не більше 8 градусів тепла. Перших 20 призовників з області відправили на строкову військову службу. Зі збірного пункту Хмельницького обласного військового комісаріату вони поїхали до навчального центру у Чернігівську область. Після 3 місяців загальної підготовки їх розподілять у військовій частині. Як проважали до армії першу групу призовників, розкаже моя колега Ірина Хижа. Це обласний збірний пункт призовників, яких відправлять на строкову військову службу. У Хмельницькій області до Збройних сил України та інших військових формувань мають призвати 750 громадян віком від 20 до 27 років. 400 чоловік призивається до Збройних сил України, 260 призивається до Національної гвардії, 40 чоловік призивається до Державної служби спеціального транспорту і 50 чоловік до Державної прикордонної служби України. У збірному пункті Хмельницького обласного військкомату призовники проходять контрольний медичний огляд. Крім цього, обов'язковим є психологічний відбір. Ми визначаємо на суїцидальну поведінку, на їхню адаптивність, як вони пристосовані взагалі. І таким чином ми їх тестуємо, дивимося на них. До строкової військової служби, в принципі, хлопці, я думаю, що вони гарно будуть справлятися своїми військовими зобов'язаннями. 21-річний призовник Павло Мазур живе у Деражні, каже, у майбутньому хоче бути військовим. З дитинства мечтав в армію піти, моя мечта збувається. Попробуйте, що це таке армія. У мене дід офіцер. В запасі. Я теж хочу бути якимось воєнним. Підтримати Павла Мазура приїхала дружина Аліна. Каже, з армії чоловіка чекатимуть разом з 3-річною донькою. Мені буде дуже трудно, і мені, і дитині буде дуже трудно без нього. Ну, ми його будемо чекати, ми його дуже сильно любимо. Бажаємо успіху і йому, і всі хлопці, які їдуть зараз з ним. Хмельничанин Максим Радкевич каже, до служби в армії готовий. Нормально налаштований, служити готовий. Я готовий до служби на Україні, в українській армії і готовий нести службу. Батько Максима Руслан Радкевич вважає, військова служба допоможе синові у житті. Треба служити. І сам я теж служив. Я знаю, це все пройшов так же само. І хотілося б, щоб син теж трошки пройшов і навчився. Піде, як би сказати, от зараз відправляємо дитину, а вернеться вже мужчина. З цього збірного пункту призовники відправляють до 169-го навчального центру, який розташований у селищі міського типу Десна Чернігівської області. Саме там упродовж 3 місяців вони пройдуть загальну військову підготовку, після цього їх розподілять до військових частин. Це буде стрільова підготовка, фізична підготовка, тактична підготовка, заняття по статутам, заняття по спеціальностям, в залежності від якої спеціальності вони будуть, на якій спеціальності будуть проходити свою подальшу службу. Це може бути і водій, це може бути і танкіст, це може бути і оператор-навідник, це може бути зв'язківець. Остання відправка призовників у навчальний центр в рамках осіннього призу відбудеться 23 листопада. За словами Олега Поповича, до зони операції об'єднаних сил строковиків не відправлятимуть. Виняток, якщо солдат сам цього захоче і укладе контракт зі Збройними силами. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Усі 5 дитячих санаторіїв області, котрі підпорядковуються Департаменту охорони здоров'я, з понеділка перевірить спеціально створена комісія. Про це нам повідомила начальник служби в справах дітей обласної державної адміністрації Ніна Магур. Йдеться про такі заклади у Старій Ушиці Кам'янець-Подільського району, Маліївцях та Великому Жванчику Дунаєвецького району, Куяві Ярмолинецького району, а також про дитячий будинок Берізка у Хмельницькому. За словами Ніни Магур, перевірки влаштуються після інциденту у Великожванчиківському обласному дитячому пульмонологічному санаторії. Мати одного з хлопчиків, який там лікувався, повідомила, працівники закладу б'ють неповнолітніх пацієнтів. Що стосується перевірок в зв'язку з таким надзвичайним станом, тяжністю буде спільна комісія із працівників охорони здоров'я, центрів соціальних служб, служб у справах дітей, освіти і управління соціального захисту для того, щоб провести планові перевірки і обов'язково працівників кримінальної превенції, для того, щоб зробити рейди по всіх таких закладах. Нагадаю про те, що пацієнтів Великожванчиківського санаторію побив працівник закладу. На власній сторінці у мережі Фейсбук 8 жовтня повідомив уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба.
Старший інспектор сектору комунікації обласної поліції Олег Поворознюк каже, перевірку за цим фактом наразі проводять дунаєвецькі правоохоронці. За даним фактом, працівники дунаєвецької поліції проводять перевірку. Дані про цю подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 126 «Побої і мордування» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 5 років. Не вище 8 градусів тепла має бути середньодобова температура повітря, аби у квартири хмельничан подали тепло. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Анатолій Нестерук. За його словами, наразі опалювальний сезон розпочався в усіх дитячих садках. Підключені до теплопостачання стаціонарні відділення дитячої, міської, інфекційної лікарень та обласний перинатальний центр. Опалювальний сезон в місті розпочнеться, як завжди, вчасно. Все, ми слідкуємо за температурою зовнішнього повітря. Згідно чинного законодавства, якщо на протязі 3 днів температура середньодобова зовнішнього повітря не перевищує, є нижчою плюс 8 градусів, тоді в місті розпочинається опальний сезон. Враховуючи те, що на минулій неділі було все-таки похолодання, то ми в місті всі дитячі садочки подали опалення. Як тільки буде похолодання, ми зразу подамо мешканцям міста опалення, і для цього в нас все зроблено, підготовлено, місто 100% готове до початку опального сезону. Які ще події середи 10 жовтня варто пригадати, дивіться далі в нашому випуску. Хмельницькі ведмеді Тимофій та Аліса залишаться в парку Чекмана. Рішення про їх переведення в реабілітаційний центр депутати міськради сьогодні не ухвалили. Хмельничанин Микита Вільчук здобув золото відкритого ризького турніру з тхевкондо ВТ. Кам'янець-Подільська мотобольна команда «Поділля Мотор» розпочинає підготовку до наступного змагального сезону. Хмельницькі ведмеді Аліса та Тимофій поки залишатимуться в зоокуточку в парку Чекмана. Про це повідомив виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Парки та сквери» міста Хмельницького Олександр Боднарчук. За його словами, ведмедів планували перевести до одного з реабілітаційних центрів. Адже, каже Олександр Боднарчук, тварини повинні жити в кращих умовах. Подробиці в сюжеті. Це Аліса та Тимофій. Їй 30, йому 25. Ці ведмеді старожили зоокуточка, що у Хмельницькому парку імені Чекмана. Аби прогодувати одного клишунового, щодня потрібно до 20 кілограмів їжі. У раціон ведмедів входить каша, м'ясо, фрукти та овочі, розповідає доглядальник Микола Коломієць. Та додає, усім необхідним ведмеді у зоокуточку забезпечені. Годуємо кашами на основі риби та м'яса, ну, фруктами. В тому числі яблука, виноград, ну, овочевими, якби, ну, і овочами. Годуємо 2-3 рази на день, зранку і ввечері. Все постачається, крупи, риба, м'ясо і всі продукти, які потрібні. Щодо утримання кожної тварини є свої норми, пояснює лікар ветеринарної медицини Василь Вовк. Вольєр повинен бути просторим, там має підтримуватись певна температура. Медведям це крупне животне, нужен. Ведмеді – це великі тварини, їм потрібний простір. Вольєр для ведмедя – це важко, їм потрібно рухатись, спілкуватися з іншими представниками свого виду. З другими представниками віду. За словами виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Парки та сквери» міста Хмельницького Олександра Боднарчука, ведмедям потрібні кращі умови, аніж їм можуть надати у зоокутку. Вони вже старшого віку, медведиця потребує лікування, тому що вона постійно трасе головою, б'є лапою, вона вже не зряча. Тому і вирішили двох дорослих клишоногих перевести до реабілітаційного центру. За нову домівку обрали приватний центр реабілітації для тварин. Ми зверталися в державну структуру «Синевір», де знаходиться реабілітаційний центр. Там набагато кращі умови, але вони нам 2 рази відмовили. Зверталися до Мажир, теж Львівської області, вони теж нам відмовили в зв'язку з тим, що не вистачає їм місць, і зверталися в Житомирську «Надія». Тому ми вже звернулися до цієї приватної організації. Проти перевезення ведмедів до приватного центру голова Хмельницької громадської організації «Зоозахист» Сергій Пальохін. Волонтери нашої організації знайшли отаке на міжнародних сайтах інформацію, де він під кожного медведя збирає, от як бачимо, 25 тисяч на, скажімо, на спасіння. Ну от з міста Хмельницького він возьме, як спасаючи медведя, відправив його в Синевір, потратив 5 тисяч гривень, а остальні кошти
От це є питання, куди він діває? Виїхати, перевірити, поспілкуватися з представниками заповідника Синівір чи Демоджир, домовитись, щоб вони могли прийняти наших медведів. Питання перевезення тварин з Хмельницького до приватного центру реабілітації сьогодні розглядали депутати міської ради. Рішення про переселення ведмедів не прийняли. Після обговорення вирішили розгляд цього питання перенести на наступну сесію. За 35. Дарина Денисенко, Анастасія Олексюк, Віктор Кривий та Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Фестиваль «Лицарський хрест 2018 відбудеться 13 жовтня в середмісті Хмельницького на вулиці Проскурівській. Про це повідомив голова молодіжної громадської організації «Січ» Дмитро Савчук. Під час фестивалю працюватимуть виставкова, лекційна і музична локації. Захід приурочений до Дня захисника України, який, нагадаю, відзначають 14 жовтня у день покрови Пресвятої Богородиці. Протягом фактично декількох годин будуть тривати лекції на різні теми, зустрічі з різними цікавими особистостями, плюс виставка озброєння, виставка антикваріату, різні цікаві локації, майстер-класи, спортивні заходи, містечко для дітей, середньовічне містечко буде діяти. Потім ми проводимо фактично музичну сцену, вона вже буде проводити ближче до вечора. У перерві між музичною, виставковою і лекційною у нас буде кіноперегляд фільму «Добровольці Божої Чити» як вшанування полеглих бійців. 11 жовтня Хмельницького відкриють фотовернісаж на Покрову. Про це повідомив директор музею-студії фотомистецтва Віталій Селін. За його словами, це найбільша міжнародна виставка художньої фотографії, яка проводиться в Україні. До експозиції увійшли світлини фотохудожників з 34 країн світу. Свої роботи покажуть і хмельницькі фотографи. Відбудеться відкриття виставки «Фотовернісаж на Покрову» 11 жовтня о 16 годині в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Цьогоріч в ньому взяло участь 263 учасника з 34 країн світу, які подали на розгляд журі майже 4 тисячі фотографій. З цих фотографій було відібрано 111 фотографій найкращих, але до експозиції музею увійшло лише 50 найкращих світлин. Хочу сказати, що два хмельничанина в цьому році теж взяли участь у фотовиставці, у конкурсі, і їхні роботи також потрапили до нашої фотовиставки. Це Зізько Сергій та заслужений діяч мистецтв Солянцов Олександр. Хмельницькі тхеквондисти увійдуть до резерву національної збірної команди України. Про це повідомив президент обласної федерації тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький. За його словами, це стало можливим завдяки вдалому виступу спортсменів на міжнародних змаганнях Riga Open G1, що відбувалися у Латвії 6-7 жовтня. Там змагалися понад 800 учасників з 48 країн. Хмельничанин Микита Вільчук виборов золото. Я надіявся дуже на цю перемогу. Готувався до цих змагань більше 6 місяців. Останній старт в мене був чемпіонат України в Харкові. Перший бій в мене був з Білорусі. Другий бій був з Англії, і в першому виграв з рахунком 28-8, а в другому 12-6. Головне не переживати і вірити в себе, і в тебе точно все вийде. На змаганнях у Латвії Хмельницькі представляли спортсмени трьох вікових категорій – кадети, юніори та дорослі. України було 44 спортсмени. Від України було 44 спортсмени. В складі хмельницької команди було три спортсмени – Савільчук Микита, Сікорська Софія та Горбачова Анастасія. Можна виділити Сікорську Софію. Софія за два тижні до турніру стала чемпіонкою України в Одесі. І от зараз отримала бронзу. А це вже показник. Хочу ще раз привітати Микиту і все наше українське тхеквондо. Поздравляю наше українське тхеквондо, тому що Нікіта показав вже реально європейський рівень. Наразі тхеквондисти готуються до чемпіонату України серед дитячих і юніорських шкіл, а також до міжнародних змагань у Чехії. Кам'янець-Подільська мотобольна команда «Поділля Мотор» розпочала підготовку до чемпіонату та Кубку України 2019. У цьому сезоні турнірне становище «Поділля» – п'яте місце серед п'яти мотобольних команд України. Тренер Павло Відлацький каже, на наступний рік ставить перед гравцями завдання піднятися на сходинку, а то й дві вище. –
На цьому стадіоні в Кам'янці-Подільському мотобольна команда «Поділля Мотор» за сезон провела 4 зустрічі національних змагань. 20-річний капітан команди В'ячеслав Янішин – один із двох бомбардирів «Поділля Мотор». За 8 ігор чемпіонату України та 4 зустрічі Кубку України гравець забив 11 голів. 8 голів забив на чемпіонаті України і 3 гола забив на Кубку України. Всі ігри були складні. І дуже домашні були складні. 19-річний бомбардир Владислав Мудрик за сезон забив 4 голи. Гравець має наміри продовжувати грати, бо, каже, любить мотобол. Це гра та, що мені подобається просто мотоцикли, футбол, і це виходить об'єднане. Єдиний спорт, і мені подобається грати в мотобол. Мотобольна команда «Поділля Мотор» наймолодша в Україні. У її складі – гравці з Кам'янця-Подільського та району. Наймолодшому – 15 років, найстаршому – 22. Тренер каже, не залучає іногородніх чи вікових гравців, бо команда має бути місцева. За 2 роки після її створення тренер ставив перед гравцями одне завдання – набути досвіду і втриматися в національних змаганнях. Павло Відлацький каже, цей етап розвитку команда вже пройшла. Кам'янець-Подільська мотобольна команда «Поділля Мотор» завершила змагальний сезон, де брала участь в чемпіонаті і в Кубку України. Кожен сезон робимо роботу над помилками, а цей сезон запам'ятався тим, що у наших ребят появився ярко виражений прогрес в ігрі. Ми менше пропустили, більше забили, зіграли з цього року своїми силами абсолютно, нікого не привлікаючи. На нас почали настраюватися, це вже плюс, нас почали замічати. Підтверджує це і капітан команди. Вже другі гравці самі говорять, що підросли, молодці, що якщо буде в такому дальшому русі, то ви будете показувати і будете займати гарні місця. Плани, щоб зіграти, хоча б якісь призові місця займати. Говорить про це і тренер команди. На слідуючий сезон задача вже буде одна, треба підніматися з 5-го місця вже вище, як получиться. 4-те, 3-те, ну, треба вже йти вперед, то, щоб в таке время, що треба вже щось вигравати, радувати своїх зрителів. Зараз у гравців нетривалі канікули і вже за кілька днів вони розпочинають тренування, готуючись до нового сезону. Підготовка до змагального сезону починається з ремонту спортивних мотоциклів. Ми тренуємося круглий рік, зимою і навіть як дощ, у нас нема такого відпуску, що ми не тренувалися. Зараз мотоцикли будемо робити після ігор. Готуватись до тренування. Мотоцикли ремонтують часто, каже тренер, бо мотобольні ігри жорсткі, а мотоцикли такі коштують приблизно 7 тисяч євро один. На сезон вистачає мотобольного м'яча вартістю 100 умовних одиниць. Та тренер каже, мають усе необхідне. Зараз у нас 10 мотоциклів і ми маємо можливість тренуватися. Наступного року команда «Поділля Мотор» також братиме участь в національних змаганнях. А в Кам'янці готуються провести Кубок України. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». Наш випуск завершено. До наступної зустрічі.